Нема кажуть, того сусіда, то не ту доходять під село, тато з поля йдуть, а сусіда каже, Нікола, та не йди, бо там в селі не будуть у Блавці, не будуть у Блавці. В Блавці в селі, о, та я маю документи, наш тато був такий відважний, такий, знаєте, я маю документи, то я ще буду бояв. А вони не знали, що в них записані бандери. Тут. Нема, кажуть, він їде знов на коне. І то той самий, що їхав. Їде на коне і кажуть, злопав, як ти пишеш, Мікітин. Ага. А вони кажуть, я маю документи, привели його до хати. А він ще подивив, ага, то той, що ти втік, то ти в бандеровці. Та як тата взяли, то тато 2 роки були в тюрмі і не засуджені. І вони взяли в Комарні, в Самборі, в Дрогобичі, то вони ще опинили на Воркуті. Їх завесили і не засуджених. І вони кажуть, мене так били, що я кажу, як ми взяли на допит, яких стало 4. То кажуть, то кров стілася по стінах. І кажуть, а ви там взяли за ноги із 3-го поверху, аж надів камеру, голову в кожну сходу на дибо. Але кажуть, як ми кинули в камеру, я ніс не пам'ятав. Але в камері, кажуть, сиділо дуже багато і лікарів, інтелігенції, і ксьондзів, і різних. І кажуть, як мені стали, я був цілий синий, кажуть, як мені стали ставити сухі баньки, шкіру відірати, мали в тим камері, бо то передавали, сухий шпір чи якось називали, і кажуть, і вони потім аж їх не засудили, бо вони ніякого документу, ніякого акту не підписали. І тоді з Воркути за 2 роки вони приїхали.